Царство рослин прямо в серці міста. У Дніпрі ботанічний сад продовжує знайомити всіх охочих з екзотичними видами рослин. А їх тут майже 4 тисячі різновидів. Хто може відвідати ботсад та як записатися на екскурсію, Дар'я Пшенична знає. Прогулятися на свіжому повітрі, насолодитися природою та роздивитися рідкісні рослини. Поєднати три приємні справи одночасно можна в ботанічному саду Дніпра. Так зробив і дніпрянин Володимир. Тут можна розвіятись, подумати, подивитися на природу, на гарні квіточки, на якісь екзотичні рослини і тому подібні речі. Мені тут подобається, тут можна майже в будь-який день прийти, насолодитись природою. Понад 3,5 тисячі різновидів рослин представлені у ботсаді. 300 з них – зникаючі та рідкісні. Тож пильний догляд, правильне вирощування та піклування ледь не про кожний листочок дозволяють зберігати навіть найвибагливіші рослини у бездоганному стані. У нас дуже великі колекції рідкісних зникаючих видів рослин. Понад 300 таксонів, до речі, і не тільки в Україні ті види, які охороняються, а й на міжнародному рівні. У нас дуже велика колекція екзотів, реліктів і до того ж значна колекція рослин декоративних тропіків, це в нас купельна велика оранжерея, і декоративно квітуючих рослин, чагарникових колекцій. У саду є оранжерея з теплолюбними видами рослин. Ось так у Дніпрі і влітку, і взимку можна побачити квіти, які звикли розпускати свої пелюстки в Африці, Південній Азії та Австралії. Тут царствують у нас фікуси, і вони складають основу крони. Якщо ми побачимо, подивимось, піднімемо очі, то ми побачимо саме крони фікусів. Самі різноманітні, від еластики, у котрого листя буває до півметру, до тонінга, бенджаміна та інших, у котрих листки сягають не більше 10 сантиметрів. Ботанічний сад відкритий для всіх охочих у будні з 9 до 15. Дітям до 7 років та переселенцям вхід безкоштовний. Крім цього, у ботсаду проводять групові екскурсії. Якщо ви хочете більше дізнатися про царство рослин, телефонуйте за номером 056 766 49 60. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».